Про футбольну команду села Пархомівка знають далеко за межами району. Хлопці грають в технічний комбінаційний футбол. Завжди захоплюють болівальників майстерністю гри, динамічними поєдинками і радують перемогами. Спортивне життя села не стоїть на місці. А щоб воно розвивалось і набирало масштабів, є люди, які завжди готові підтримати, допомогти. В чому і завдячують тут голові благодійного фонду «Фортеця» Олександру Ференцю, який особливу увагу в діяльності фонду приділяє підтримці фізкультури і спорту, всіх добрих починань в галузях освіти, культури, розвитку талановитої молоді. Лише нещодавно на дні села тут поділилися футболісти своїми турботами з Олександром Борисовичем, і справа зрушила з місця. Має стадіон, власну свердловину і поливальну систему. За що мали змогу подякувати благодійнику особисто на черговій зустрічі в рамках чемпіонату з футболу Білоцерківського району, яку провели саме на футбольному полі села Пархомівка. Це четверта гра. За підсумками попередніх трьох, ФК «Пархомівка» має перше місце. Для села це свято, зазначила сільський голова Надія Рінцевич. Хлопці на чистому ентузіазмі тримають марку, і село ними гордиться. А цього дня Надія Миколаївна щиро дякувала благодійнику за таку значиму допомогу. Минулого року, коли на свято Покрови в нашому селі, в День села, у нас були гарні, чудові гості, як завжди. І серед них, серед цих гостей був почесний гість, який є, до речі, сьогодні. Це голова фонду «Фортеця» Ференець Олександр Борисович. І саме на тому нашому гарному сільському святі, коли я вручала хлопцям подяку за їхні досягнення у спорті, вони потім уже після свята зустрілися з Олександром Борисовичем і, поговоривши з ним, сказали свої проблеми, які в них є. Зокрема, хотілося дуже, щоб це поле, на якому ви будете грати, щоб воно було хоча б приблизно, звичайно, ми не можемо зараз зробити тут штучне якесь покриття і таке інше, але довести хоча б до мінімальних якихось стандартів. Для цього потрібен був полив. І от Олександр Борисович пообіцяв їм допомогти. І я сьогодні хочу подякувати за те, що він отримав свого слова. Олександр Борисович побажав футбольним командам «Узина» і «Пархомівки» гарної гри. І в свою чергу наголосив, що завжди готовий підтримувати добрі справи. Сьогодні, я впевнений, що і стадіон, на якому мають не тільки сьогодні футбольна команда «Пархомівка», а в цьому, я думаю, що юні діти, які будуть тут народжуватися, які тут живуть, і тоді будуть тренуватися. Якщо буде в хорошому стані стадіон, а це інфраструктура села, то буде жити село, буде процвітати. І все буде, а буде село, буде Україна, скажу так. Чисто. Сьогодні ще раз хочу подякувати за таку можливість, в неї хочу скористатися. Гравцям двох команд, і ФК «Узин», і «Пархомівка», побажати гарної, чесної, порядної гри. Каже, в будь-якій грі немає значення, хто переможе. Головне – участь, але хай в цій грі переможе сильніший. Саме напередодні чемпіонату тут, завдяки турботам голови благодійного фонду, провели роботи з буріння свердловини, яка подаватиме воду для поливу поля. А вже саму поливальну систему отримали від Олександра Борисовича цього дня. І це ще не всі сюрпризи від голови благодійного фонду «Фортеця». Команди отримали брендові подарунки. Та всі, хто був присутнім на чемпіонаті, теж не залишились без брендового подарунка від «Фортеці». На такій мажорній ноті і розпочали футбольні баталії. Грали гарно, було безліч гольових моментів, гравці викладалися наповно. Болівальники активно підтримували, а ветерани спорту щиро раділи, що живе в селі футбол. І дякували Олександру Борисовичу за його благодійну місію. Я дуже дякую сьогодні. За сьогодні це свято, свято футболу в Пархомівці. Ну, дякую нашим спонсору благодійного фонду «Фортеця» за цей подарунок. Він подарунки кожному граку вручив подарунки. Відкрили сьогодні скважину, поле поливається. Це дуже приємне. Ну, перед цим вже теж начало, він перед цим тому нам допомагав. Ми будемо надіятися, але дуже сьогодні бажаємо йому теж здоров'я, крепкі вдачі цій команді його, щоб вони теж процвітали. Що ми з ними ще багато років зустрічалися, і сьогодні дуже всі гравці дуже дякують, болівщики дуже дякують за всі подарунки, за все. Як то як ветеран футболу, для мене це дуже вже 10 разів приємно, тому що я ним живу, як до сьогоднішнього дня ним живу футболом. Так що я дякую, і всіх святом сьогодні футбола.